Вранці 24 квітня в селі Мілієве на Вижниччині горів храм Іова Почаївського УПЦ МП. Площа пожежі склала 1000 квадратних метрів, вогонь знищив покрівлю, мансардні приміщення та перекриття між поверхами. Я бачу рано, я там рядом поруч живу, і то почало горіти вже десь щось 5 годин, і з цього до лишнього причолка почало горіти. Полум'я було, дай Боже, тому що сам будинок цегляний, а перший поверх там, він зроблений дерев'яною конструкцією. Суспільне звернулося за коментарем до священника храму Іова Почаївського Івана Варенька, аби дізнатися, чи були напередодні релігійні конфлікти. Він відмовився коментувати та був проти зйомки. Сварок тут ніколи не було, ні разу, щоб так, як тепер біля церков, щоб де збирались люди від Української церкви, від цієї, що ніколи не було таких. З 2014 року УПЦ МП проводила служби у цьому приміщенні, яке надав благодійник, оскільки церкву в селі після зборів передали Київському патріархату. На паркані храму є написи з числом 666 та літерами Z. Також в селі горів магазин. Вогонь пошкодив частину меблів. Зателефонувала мені, що видно з-під даху чорний дим. Я зразу приїхав, помітив, що двері бокові з тераси виламані, двоє вікон розбиті, і було три великих очаги горіння. Ми вже столи, ті, що горіли, і стільці, скатертини, штори, все повикидали. Два кондиціонери, там холодильник він перевернув, також вікно там вибив. У підпалі підозрюють місцевого жителя. Правоохоронці попередньо з'ясували, що горіли церква та місцевий магазин. Поліцейські провели невідкладні слідчо-розшукові заходи і оперативно встановили підозрюваного у підпалі. Ним виявився 34-річний житель села Іспас. Поліцейські затримали чоловіка у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Травмованих внаслідок загорання немає. Мотиви вчинку жителя поки з'ясовують, повідомили в поліції. Данія Латковська, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.